Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Знімаємо сьогодні поблизу Дністра. Є в нас таке мальовниче село на Сокирянщині. І у нас тут є що? Ну як же біля Дністра, і щоб не було кар'єр. Є кар'єр. Є кар'єр, я не буду говорити про екологію, я не буду говорити про дозволи. Думаю, голова Сокирянської громади нашої Василь Васильович Козак в курсі. Я буду говорити про що? Про гроші. В нашій Сокирянській громаді завжди не вистачає грошей. Грошей, як кажуть мій чиновники, в казні часто голяк. А під час війни кожна копійка у нас в Сокирянській громаді на вагу золота. І ось я приїхав з активістами під цей кар'єр, і у нас питання до Василя Васильовича Козака. Василь Васильович, ви знаєте, люди кажуть, що з цього кар'єру вивозять в день набиті барсетки грошей. Питаннячко, а що ж іде в казну Сокирянської громади? Що ж з податками? І що це за барсетки грошей на лічманом вивозять з цього кар'єра? Кому йдуть барсетки грошей з кар'єра в селі Непоротове на Сокирянщині? Людей це цікавить, тому що всі розуміють, що платити податки повинні усі. А по інсайдерській інформації, наче з проблемою податків тут, в кар'єрі, не все гаразд. Перше питання, Василь Васильович. Друге питаннячко. Шановний Василь Васильович, як сказали мені люди, раніше цей кар'єр начебто був власністю громади. Він належав Сокирянському дорожньому відділу. Себто кар'єр був власністю Сокирянської громади, Сокирянської ОТГ, Сокирянського району. Платив податки напряму в бюджет Сокирянського району. Зараз цей кар'єр начебто хтось зробив з товариством обмеженої відповідальності, ТОВ. Отак був власності громада і начебто зараз товариство обмеженої відповідальності. Питаннячко, Василь Васильович, люди вас, сокирянці, просять пояснити, хто власник цього кар'єру, яке ТОВ, чи знову йдуть податки напряму в Сокирянський район, чи гроші осідають, як кажуть тут люди в Непоротові, барсетками вивозять звідси гроші в день в чиї-то кишені. Третє, інсайдерська інформація, знову Василь Васильович, заїжджають сюди автомобілі і без всяких, не знаю, що там повинно бути, якийсь білет, чи що, чи кошторис, чи касовий апарат. Тут просто на лічман, заплатили на лічман з рук в руки і загрузили машину і поїхали. Потім барсетка грошей знову комусь іде з кар'єру в день. Ось такі питання, Василь Васильович, до вас. Громада дуже просить вам, як нашому керівнику, роз'яснити нам, що робиться тут з Непоротівським кар'єром. Буду вдячний, Василь Васильович, якщо ви нам це все поясните. Уся інформація в цьому відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити і пояснити жителям Сокирянської громади, Сокирянської ОТГ. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець, Непоротове, мальовниче село на Сокирянщині і Непоротівський кар'єр. До нових зустрічей!